Ця увага без перебільшення впродовж тижня, що був прикута до Херсону, там щось відбувається. Влада зараз закликає не акцентувати увагу, не робити поспішних висновків, але ми розуміємо, що вже, мабуть, близько звільнення нашої Херсонщини. От по новинах, які постійно з'являються, одна з останніх – це те, що в Херсонській області тимчасово заборонено пересування цивільних транспортних засобів через Дніпро водою і понтонною переправою. Чи знаєте щось про це? Про це говорять російські ЗМІ. З чим це може бути пов'язано? На жаль, дійсно, вони повністю зупинили всю навігацію по Дніпру, і це має жахливі наслідки насправді, в першу чергу для херсонців, тому що завдяки от невеликим плавзасобам приватним здійснилася велика частина забезпечення продуктами харчування і ліками саме херсонців, мешканців міста Херсон. Зараз це неможливо. Крім того, ще до цього фактично була заборона переміщення людей з лівого берега на правий. Вони не пропускалися вже на своїх переправах, і люди виходили з цієї ситуації саме завдяки от таким от, ну, скажімо, річне таксі, да? Коли люди просто на великих суднах перевозили людей з Голої пристані або селишек до Херсону. Зараз це так само неможливо. І сьогодні у нас фактично залишається можливість через річпорт комунальним водним транспортом виїхати з Херсона, але немає можливості людям повернутися до Херсону. Також знаємо, що Херсонщина зараз частково без електропостачання. Заявлялося, що там росіяни пошкодили певні високовольтні лінії. Для чого вони це роблять? Для чого підривати ці лінії? Чи є якась мета? Ви знаєте, ну, взагалі вони працюють на Херсонщині, все, що вони роблять на Херсонщині, воно за принципом чим гірше, тим краще, знаєте. І їхня мета насправді створити такі умови там для наших людей, щоб вони погоджувались на цю депортацію, яку вони вже декілька тижнів роблять, намагаються робити. Скоріше намагаються робити, тому що в абсолютній більшості люди відмовляються від цього. Є певний відсоток, які, на жаль, погодились на це, піддавшись паніці, і зараз ці люди знаходяться вже не на території України, на жаль, їх вивозили до Краснодарського краю, і потім намагаються розселити по іншим там територіям Російської Федерації. Тому і підрив ЛЕП, АПОР, так само може бути елементом от створення таких от умов, для того, щоб люди приймали рішення залишати ці території. До речі, щодо евакуації, вже там заявлялася влада спочатку, що евакуація завершена. Після того ми знову бачили повідомлення так званої місцевої влади, що, мовляв, все-таки давайте я закликаю евакуюватись. Путін там щось теж на рахунок цього говорив, що, мовляв, давайте на інший берег. Що з евакуацією відбувається? Що насправді там? Насправді херсонці і мешканці взагалі області, вони дійсно не зламані. І незважаючи от на всі ці умови, жахливі, на цю гуманітарну катастрофу, яку створила Російська Федерація на території області, це закриття медичних закладів, це закриття продуктових магазинів, це дуже поганий зв'язок, а зв'язок для людей в окупації, він знаєте, має таке ж значення, насправді, як і їжа, і ліки, тому що коли немає можливості в цих умовах ще й отримувати інформацію або зв'язатися з рідними, ну це просто жахливо. От. І незважаючи на все це, люди залишаються вдома і чекають ЗСУ, насправді. І ті сьогодні, хто там залишається, люди, більшість з них, знаєте, в них підход такий, якщо я поїду зараз, то ж буде ЗСУ з флагом зустрічати. Ну, дійсно, це я дуже часто чую цю фразу. Крім того, насправді сьогодні виїхати на нашу територію, ну, практично неможливо. Можливо, але дуже складно. Через Васильівку на Запоріжжя виїжджає максимум там 50-100 чоловік в день. Для прикладу, до проведення так званого референдуму виїжджало 500, 600, 700 чоловік в день. І, тобто от вони створили цю перепустку, цей перепустки, от такі умови для того саме, щоб люди не виїжджали на нашу територію, хоча бажаючих виїжджати насправді ще велика кількість там залишається.
Мабуть, особлива небезпека є для чоловіків, тому що ми знаємо, що намагається окупаційна влада з тимчасово окупованих територій долучати чоловіків, зокрема, до війни в Україні. Знаєте, вони намагалися там створити якісь добровольчі батальйони імені Маргєлова. Вони так його помпезно презентували. Але наскільки ми знаємо, що от, ну, все це залишилось лише на папері, і от в цих пропагандистських роліках, яких вони знімали, коли робили це заяви. Для того, щоб створити цей добровольчий батальйон, необхідно, щоб була певна кількість населення, які дійсно готові зрадити країну і зі зброєю в руках воювати проти власного народу. Це не про Херсонщину. Якщо там є невелика кількість цієї колаборації, то ну, там так само, навіть серед колаборантів там немає великої кількості бажаючих брати зброю в руки. Там зовсім інша категорія людей.